приграти ритуальні. Це індивідуальним дизайном для вашої команди. Момент проходить Маргарян, Шарко. Момент і забиваємо каліком. 1-0, що так велико. Шоста хвилина поєдинку відзначається Антон Сухавіков. Шарко, Шарко пробиває Шаркова луча. Голова. Маргарян побачив, що тут набігає Шарко. Маргарян знову проходить Колобана. Забити потрібно і забиває. Замінка спокійна. Ладно. Дев'ята хвилина, м'яч забиває Маргарян. М'яч забиває Антон Пухавіков. Класний пас від чорного Мухавіков. Хет-трик буде? Буде. Спокійно розбирається Мухавіков. Я тут. 19-та хвилина. М'яч забиває Антон Пухавіков. Ще був варіанти приймати м'яч, ще був Маргаряна та Кити Мартиновича. А для художників поєдиний м'яч забив Артем Кіно. За командою поля нас Олександр Кравчук, Арайміс, Маргарян, Антон Шарко. Але м'яч, можливо, і пробувати буде. Пробиває непогано. Тут Маргарян втрачає м'яч, Славов. Перехопив Коваленко, Коваленко! Просто так. Артем Коваленко. Не був художників Марковський. От удар. Шарко прибирає.
Непогана передача. Забити не забиває. Класний момент тут добивання. Момент, точно передача на голову. Невдало грає. Михайлюк, передача. Мартинович, класний. Маргарян набирає швидкість, віддає на Шарко. Шарко, удар, рікошет. Відшукнути удвох на одного. Маргарян вискакує. Разці забити потрібно. Олександр Шукалов, 5-2 рахунок. Провалить у обороні Тайфун Дніпро. 29-та хвилина поєдинку, відкачається. Сергія Михайлюка. Новобриджа. Вітовіцький. Перше на м'ячі Мартинович. Чорний. Відкривається передача на Мартиновича, але... Або ні, то це гуляк. І Вадим Кот. Вадим Кот. Маргаряна, от передача вийшла погана. Шукалов, це прийшов пас, Мороз пас награє. Вони про те, тут не про. Ще одна. Буде. Чорний, тут для слабка передача. Олег Яку підсаді грає і забиває. Максим Білик. Просто красить. 6-2. 37-ма хвилина поєдинку. Відзначається Максим Білик. Поки буде володіння, а тут Мартинович ні. Не буде. Розстріляч. Момент і забиває Полубан. 6-3. Зараз за 3 хвилини до завершення матчу. Тому матчу буде. Забито і відкрити. Коваленка. Вона втрачає м'яч. Хороші ворота. Мартинович зараз заб'є. Ні. Віддає передачу. Не почав кувати. Пацан їх забивати в порожку. Віддав. Повідковується той. Оформив покер. 39-та хвилина поєдинку. М'яч. Марковський, Кот, Шукалов. Не забуваємо. Полубан. Ну все. Рахунком 7-3. Не забуваємо. Перемогу. Так, Фріс Макрамку. І набирає 3 бали. Я не пройду на сьогоднішнього гравця. Там першого туру і жодної мечі. Друзі, 19-3. Сухопал, 2, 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